Доходи столичного бюджету зросли на кілька мільярдів за останній рік. Про це повідомив київський міський голова під час свого щорічного звіту. Як цього вдалося досягти та які напрямки планують розвивати далі? Про це у наступному матеріалі. 2,7 мільярда гривень. Саме настільки збільшився бюджет столиці за останній рік. Ці кошти в основному пішли на школи, дитячі садки, лікарні та на розвиток культури та спорту. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Говорив і про громадський бюджет столиці. Це кошти, які можуть розподіляти самі ж кияни на ідеї для розвитку міста. За останній рік за ці гроші реалізували більше сотні проєктів. Ми спрямували значні кошти. Велика частина, найбільша частина нашого бюджету – більше 15 мільярдів гривень, тобто майже третина бюджету, ми інвестуємо в найважливіше – в наших дітей. Ми повинні робити такі об'єкти, які повинні бути зразком. Зразком для інших київських шкіл і також для шкіл всієї України. За словами мера, в столиці цьогоріч відремонтували найбільше доріг в Україні. Це майже 300 кілометрів автошляхів. Ремонтували як магістралі, так і прибудинкові дороги. За минулий рік також збудували одну школу, відремонтували 5 садочків та стільки ж лікарень. На медичне обладнання виділили близько 600 мільйонів гривень. Всі пологові будинки в місті забезпечили новим сучасним обладнанням. За словами Віталія Кличка, медицина й надалі залишиться пріоритетним напрямком. Охорона здоров'я отримує наступного року майже 11 мільярдів гривень. Продовжиться впровадження системи охорони здоров'я за принципом фінансування медичних послуг. Гроші йдуть за пацієнтом. І, звичайно, ми й далі будемо ремонтувати медичні заклади міста, закуповувати необхідне, найсучасніше обладнання. Найбільше грошей у наступному році отримують освітяни. Для них передбачена майже третина столичного бюджету – 17 мільярдів гривень. За рахунок цих коштів зростуть зарплати вчителів та вихователів у дитячих садках. Ремонтуватимуть і житлово-комунальний фонд. У столиці працює програма співфінансування ремонту будинків. 70% коштів на утеплення оплачує місто і 30 мешканці. Галина Якушко, подробиці, телеканал «Інтер».